Сергій Поліщук – голова Городоцької територіальної громади, до складу якої входить 3 населених пункти. Вона налічує майже 11 тисяч населення. Громада об'єдналася однією з останніх, тому всі процеси в ході реформи децентралізації для неї нові. На наші плечі зараз лягла такий обов'язок не припинити цю дію цьому напрямку, як правильно організувати роботу, які пріоритетні напрямки в цій сфері, для того, щоб люди, які потребують особливої уваги, соціального захисту, не залишилися без цієї роботи. І саме сьогодні нам вказали пріоритетні напрямки роботи. 206 дітей в області перебувають на обліку у комунальному закладі Рівненський соціальний центр надання послуг з оздоровлення дітей, що потребують особливих умов. Тепер ці кошти повинні передбачати у громадах. Територіальні громади повинні забезпечити розробку та прийняття місцевих програм з організації оздоровлення та відпочинку дітей та передбачити в місцевих бюджетах на 2021 рік відповідне фінансування щодо оздоровчої кампанії. Також наголосили на створенні центрів соціальних послуг для осіб із інвалідністю, пенсіонерів та інших. Наразі менше половини громад створили такі центри, але це вкрай важливо. На сьогодні в Рівненській області утворено 28 центрів, які можуть надавати такі соціальні послуги. Ви теж розумієте, що такий центр має бути в кожній громаді, але, на жаль, маємо тільки 28. Ще 18 громад розглядають можливість співпраці з іншими територіальними громадами. Це теж як варіант виходу. Але є 15 громад, які, на жаль, досі не визначилися з тим, що буде відбуватися в цьому напрямку в їхніх громадах. Нагадали представникам територіальних громад і про ветеранів та учасників АТО, ООС, які є у всіх громадах без виключення, та про їх соціальний захист. Запропонували ввести в кожну громаду соціального менеджера. Цей соціальний менеджер, він буде знати історію кожного з вразливих верств населення. Це перший момент. Другий момент. Ця людина буде працювати в мультидисциплінарному підході. Тобто вона буде шукати шляхи рішення. Координаційні наради, селектори та навчання для керівників громад – річ необхідна, говорить голова Рівненської ОДА. Адже не всі до 25 жовтня очолювали ТГ та знають, як зробити громади успішними. Такі заходи потрібно проводити для того, навіть щоб поспілкувалися між собою головою територіальних громад з керівниками департаментів, з керівництвом облради, облдержадміністрації, щоб ми були в одному інформаційному полі, потоці. Голови знають про програми, які є з фінансування з державного бюджету на деякі програми, грантові програми. Тобто це є інформаційне поле, в якому голови ОТГ обов'язково мають бути. Громади мають бути не тільки спроможними, але й постійно покращувати рівень економіки, тому на наради та навчання запрошують і керівників успішних підприємств, які допоможуть їх розвивати. Сьогодні говорили про сімейні молочні ферми та можливості, які вони дають.